Чи стартує без проблем цьогоріч опалювальний сезон в області, говорили у Кіровоградгазі. Компанія вперше в історії здійснила перевірки комунальних теплопідприємств Кропивницького, Олександрії та Світловодська. Вже в серпні місяці ми змогли це питання підняти на поверхню і почати діалог в першу чергу з очільником міста Кропивницького. Це питання не тільки сплати заборгованості за розподіл, це також питання і стану технічного стану на теплогенеруючих підприємств. Кропивницький теплоенергетик обслуговує 22 котельні. Наразі порушення фахівці Кіровоградгазу виявили у більшості. На нараду єдиний з поміж міських голів прийшов Андрій Райкович. Каже, міськрада вже працює над усуненням зауважень. Головне, що в обласному центрі своєчасно і без проблем розпочався опалювальний сезон. На сьогоднішній день розвиваємо комунальний теплоенергетичний сектор як єдине базове підприємство і стоїмо на порозі великої технічної реконструкції теплопостачання міста Кропивницький. І якраз стабільність в постачанні газу є якраз такою основною критичною складовою в реалізації цих амбітних планів на кінець 20-го і початок 21-го років. Олександрійське теплокомуненерго обслуговує 14 котелень. За розподіл газу місто має борг у понад 7 мільйонів гривень. Яким буде новий опалювальний сезон, нині не береться сказати ніхто. Вирішувати питання приїхала представниця комунального підприємства. Ну, ця ситуація виникла, тому що счета арестованы все полностью, и только то, что приходит на распределительные рахунки, мы имеем возможность оплачивать расходы. Поэтому скопился такой долг на сегодня 7 миллионов 250 тысяч. Світловодь заборгував постачальнику газу майже 5 мільйонів. Торік через зрив опалювального сезону у місті довелося оголосити надзвичайну ситуацію. Люди мерзли кілька тижнів, перекривали дороги і влаштовували акції протесту. Школи і дитячі садки довелося зачинити. Прокуратура відкрила провадження на гендиректора комунального підприємства «Світловодськпобут». Нині триває суд. Чи застраховані містяни від повторення ситуації, чиновники запевняють, роблять усе можливе. На сьогоднішній день ми намагаємося так налагодити свою роботу з Світловодськпобутом, враховуючи такі нюанси, вони є, для того, щоб місто зайшло з теплом. Тому, що стосується розрахунків, це одне питання, а що стосується технічної частки, це інше питання. Якщо по фінансових розрахункам ми ще можемо знайти якісь шляхи виходу цієї проблеми, як і в тому році це ми зробили теж за рахунок бюджету, то з технічного плану то тільки має саме підприємство зробити все можливе для того, щоб і котельні запустилися, і акти були підписані. Щомісяця в середньому під час опалювального сезону населення області використовує трохи більше 30 мільйонів кубометрів газу. Теплокомунпідприємства – близько 16 мільйонів. Ще майже 7 мільйонів кубів – інші споживачі. Очільник «Кіровоградгазу» Сергій Осінський наголосив, компанія готова допомогти комунальникам якісно підготуватися до зими. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.